Ну от, це я провірив, бо я тут кое-що усовершенствував. Ну, показую конструкцію. Це ось включається задня передача КПП 105. Це переключення скоростей на мосту, коробці моста. Перша, друга, задня і третя. Тут ще є речаг. Понижені, повишені. І само собою, крім цього, ще й тут є перша і друга передачі. В чому красота? Оце я тільки як виїжджав, перший круг робив, я включив дві задні. Це сама мінімальна була швидкість трактора. От так дивимося, як він зроблений. Двигун веймовський, 9,5 лошадок. Стоїть 105-ка, коробка від 105-ки. Дуже гарно кріпиться, проблем немає. Знизу стоїть кутовий редуктор. З двох сторін стоять підшипники, для, на всякий случай, щоб менше було вібрації. Бублик стоїть від жигулика. І далі йде мост. Тут трошки я не доробив, але я планую зробити з цього вала відбору потужності вихід назад. І ззаду чіпляти КПП від 105-ки з редуктором. Буде одразу готова фреза на дві швидкості. І так воно буде з часом працювати. Просто нема часу, коли це все доробити.